Вітаю вас, мої дорогенькі. Сьогодні подивимося на те, яким його рішення буде, що він вирішить щодо вас. Таке основне рішення, яке змінить, можливо, стосунки між вами, в який бік саме. Давайте дивитися. Але почнемо ми задавати питання з ним, йому такі. Спочатку наведемо такий резонанс, так, в яких енергіях, потім спитаємо про почуття, про думки щодо вас, і яке рішення він насамперед зараз має, і які рішення прийме, можливо, він сам цього не розуміє ще і не усвідомлює, але які рішення прийме згодом. І так, які енергії саме його зараз? О, він закоханий у вас. По вухам, бачите, закоханий в імператрицю. І тут енергетика така, розумієте, так? Тобто по тузу жезлів це такий імпульс страсті, пристрасті до вас. І як хочу почати щось більше, щось нове, якісь нові, як сказати, нові почуття, нові відчуття. Оце він хоче відчути з вами. Так, далі хочемо подивитися про думки щодо вас. Думки. Хочу бути... вона достойна найкращого чоловіка. Бачите, імператор виходить. Думки про вас, те, що він цим імператором хотів би бути для вас. Тобто чоловіком, який захищає зі зброєю в руках, який має певний вплив на ваше життя. Причому такий вплив, коли ви під опікою. Цікаво, дуже цікаво. Дівчата, так, що думає про вас? Угу. Тут ще є певна ревність, тобто конкурентна така ситуація, тим паче тут ще п'ятірка, п'ятірка мечів, тобто думає про вас, дійсно, чому? Він думає, що ви можете зрадити йому, Єрофант. Чомусь при думки про вас викликають якісь такі незадоволення собою, незадоволення ситуацією, начебто якась зрада відбувається, і він це відчуває. Потрібно щось вирішувати, каже, потрібно певні кроки робити. І ситуація в тому розібратися він би дуже хотів, тому що тут якийсь такий, начебто, іде посил на те, що я хотів би з нею сім'ї, я хотів би з нею відчути радість взагалі життя, знаю, куди йти, але я чомусь відчуваю якусь поразку. Тобто, думаючи про вас, він відчуває поразку, трійка йде. Чому? А чому він так думає? Угу. Дівчата, між вами могла бути якась проблемна ситуація, викликана різними думками. Це як мінімум різними думками, як максимум взагалі ви хотіли почути одне, почули інше, і могла статися така собі неприємна ситуація. Щось різке, можливо, почули в свою адресу, але не сказали, промовчали. Щось внутрішньо руйнівне таке. А він це відчуває, він якийсь такий сенситивний хлопець. Бачите, випав одразу чоловік, так, одразу і кубковим. Так, окей. Давайте подивимося тепер на... Ми хотіли саме почуття і дізнатися. Саме внутрішні почуття до вас. Ті, що він може усвідомлювати або ні. Так. Так, істинні почуття. Тут глибинне щось, дівчата. Дві карти на істину виходять, і карти ці вищого гатунку, це все-таки старші аркани йдуть. Є те, за що він зачепився. Тобто у вас є такий гачок, який його дуже сильно тримає. Дуже сильно. Знову п'ятірка, знову якісь конфліктні такі внутрішні в нього проблемні ситуації виникають, я бачу, і тут є почуття, але вони якось в зародковому стані, все рівно є. Тобто він відчуває, що вам мало якось дає. Він це відчуває, тому що більш на глибинному рівні тут є
прям це жінка моєї долі. Я дуже мало про неї зараз знаю, але я начебто відчуваю її як, бачите, як цю вакцину ви зробили наперед, і він точно тепер під вашою владою. Він як зачарований зараз. Зачарований. Прикольно. Зачарований в дияволі. Дівчата, так, дивіться, оці мені дві карти випадають зараз. Вони говорять, що ваш чоловік, можливо, має певну ваду таку, над якою хоче працювати, але вже напевно, здався. Можливо, ця поразка, яка серед таких жирних карток була, класних, так, оця п'ятірочка тут виходила, вона і каже про те, що чоловік, можливо, або п'є, або курить, або щось таке, і з чим він не може поки що впоратись, але дуже хоче. Це я бачу, що він начебто намагається, що ти той самий стимул, імпульс його, зачепитися хоче за тебе, щоб витягнути себе з якоїсь кучі. Дивний чоловік. Але він кохає. Тут є кохання. Багато чого хоче з тобою. Тут і сім'ю бачить, і все. Так, ну а тепер ще будемо. Ми ж тут хочемо подивитися на основне. А основне в нас питання – це, що саме він вирішив насамперед зараз. І так, зараз. Саме зараз, що ти вирішив щодо неї. Так, поки він розуміє, що ви пара, ви пливете десь в одному човнику, і він, я бачу, тримається за вас, як за якусь останню соломинку. Це вирішення його просто плити з вами, тому що ви поки що поруч. Далі, якщо є у вас між вами відстань, і цю відстань хоче подолати, і бачите, як він начебто, якщо з вами, то вбачає, що ви його спасительниця. З цього жаху. Якийсь жах в нього. Добре. Окей, а тепер що саме він вирішить? Тепер питання до вищих сил. Яке буде його рішення, таке остаточне, саме таке жирне рішення щодо вас? Що то за рішення буде? Сонце виходить, дівчата. Пояснення невеличке хочу. Так, але якими зусиллями то сонце, але дивіться, рішення його буде для вас щасливе, комфортне, класне. Якщо тут якісь два сильні напрями можуть бути, або перше, все рівно, в будь-якому випадку, це таке загальне, це те, що ви будете задоволені на 100%. Або ви будете з ним, або без нього. Але ваше щастя буде просто через край. Тобто його рішення буде таким, що ви будете щаслива. Але я тут дивлюся, що якими зусиллями воно дається. Я так розумію, що тут немає можливості розуміти один одного, навіть взагалі, від слова взагалі. І один каже, інший по-іншому якось розуміє. Тут взагалі якась ситуація із словами у вас, із розумом, із не з почуттями, а саме в тому, як розуміти один одного. Тому поки що така прикра ситуація, яка може виникнути, це десь певний час ви можете не говорити, або якесь дивне таке спілкування, таке холодне може бути, а потім просто настирливий бій в ваші двері, ще й на допомогу кличе якихось людей, щоб ви відчинили йому. А ви вуха закриваєте. На мені це фото просто дуже подобається. Але сонце, ви щаслива, ви все рівно на висоті. Тобто, яке б його рішення не було, ви на висоті, ви щаслива, ви йдете до свого сонечка, летите. Так, яким його рішення буде? Цікаво, як його опишуть вищі сили, це рішення. Сімка йде. В моменті це щось таке дивне. Дивне. 3 йдуть мечові карти. 3 карти мечів, дівчата.
Тобто я кажу, що ви проходите як певний іспит поруч з ним. Ситуація якась дуже складна, і ситуація, яка включає в себе, перше, я не знаю, як вирішити, що зробити. Ви вбачаєте, що в певних умовах, коли він якісь рішення приймає, це як клітка, так? Якісь грати, за якими ви, знаходячись, не знаєте, де той вихід, як вийти. І ви розумієте, що якщо ви погодитесь, то ви можете потрапити в ці грати. Що то за грати? Ми тут бачили, що у чоловіка є якась певна вада, так? Вада, якої він хоче позбутися. Можливо, ви це вважаєте, так? Що це як клітка якась. І тут я по цій сімці можу судити про те, що щось він може приховувати, не договорювати вам, і це нам тут ясно показують. Тому його рішення, яке б воно не було, ви чогось сприймаєте як щось таке, слава Богу, клас, супер, щаслива. Я тепер щасливіша, ніж була. Отаке. Пропозиція буде до вас. Буде. Дівчата, в будь-якому випадку, якщо ця людина вміє, якщо цей чоловік вміє якось забезпечити жінку, він каже, що я в будь-якому випадку буду тебе забезпечувати. Тут ця дев'ятка і ця пропозиція до такої красуні, вона тільки так говорить. Тобто я зроблю все, що можу для твого життя. Добре. Він якось як на захисті стоїть в тебе. Але події дуже швидкоплинні в ваших стосунках. Тобто у вас якась прискорена, я бачу, прискорені події у стосунках, так, як в стосунках з цим чоловіком, а можливо ніколи не було раніше. Тобто якось тягнулося, тут починає все дуже на великих швидкостях йти. Просто швидкість така дуже сильна, я бачу. І він, напевно, коли буде вам щось пропонувати, якесь рішення своє висувати, то я бачу, що в нього такий налаштований так, що типу вирішуй тут і зараз. Ну, все рівно ви в щасті, в комфорті залишаєтесь. Причому, коли ви якось так навіть безресурсної такій ситуації знаходитесь, ви все-таки маєте змогу користатися його ресурсами. Тобто він дає вам все. Це якась ситуація, коли ви можете скористуватися ресурсами цього чоловіка. Що він може вам дати, не знаю. Можливо, дійсно є певні зв'язки, певні якісь, може, умови існування, що там ще. Ну, певний ресурс, який в нього є. Що в нього є, то він може дати. Тобі це, я так розумію, це подобається. Зараз ситуація середина не половина, я бачу. І зараз саме та ситуація, коли, як знаєте, ще не закінчилося щось, і тому не може початися інше. Тобто таке, коли і не висить, але точно щось відбувається. Тобто зовні не видно, а внутрі, так, всередині ці стосунки, там реально щось іде. Ну що, мені тут луна, цей місяць каже про те, що є якісь такі саме відповіді в тих снах. Поки що стосунки можуть вісити, ну, оце така подвішений такий стан мати. Так, я хочу поради. Тому що рішення його тебе дуже такою щасливою зробить. Можливо, не в моменті, а саме взагалі. Тому що тут старший аркан, і він показував все-таки нам про те, що як би там не було, ти залишаєш те, що тобі не потрібно, і летиш туди, де є сонце, щастя і успіх. І ще й не сама.
Тобто самі найближчі дорогі люди з тобою. Так, тобі порада на цей час, так, щоб це все якомога краще було в твоєму житті. Порада. Дівчата тут кажуть про те, що залишити в минулого якогось чоловіка. Король мечів. Якщо це він, тобі порада залишити в минулому щось. Це все рівно йде чоловіча енергетика. І по королю мечів це людина, яку ти точно знаєш, і який зараз з тобою в холодних стосунках і не розмовляєте, можливо. Чи якщо розмовляєте, тут холодні стосунки, немає кохання. Але минуле було тепле, щасливе. Можливо, вас поєднують якісь певні відчуття саме в минулому, або дійсно тут дуже серйозні якісь життєві ситуації, вплоть до того, що це були чоловік і жінка. Так, щось іще тут іде такий другий шар інформації про те, що якщо цей чоловік, про якого ми питали сьогодні, який нам так сьогодні багато розповів про себе і взагалі вищі сили про нього, якщо він веде себе досить, як сказати, не те, що холодно, а як жорстко, давайте так казати, жорстко стосовно вас, так, то, будь ласка, ви ніжно, спокійно, комфортно для душі повертаєтеся спинкою і йдете. А чому так кажуть? Тому що зачекай, дорога кохання, вона ще не проявлена начебто. Ти начебто на ній стоїш вже, але ти не бачиш її. Ти якось так стоїш на якійсь дорозі, але вона ще не проявлена. Все тут не проявлено. Маг. Мені тут бачиться маг. Це чоловік, який вміє виконувати бажання. Тим паче тут такі бажання, коли ти його тримаєш своєю енергетикою, пентаклі, або хазарди. Це такий, знаєте, сильна, можна так сказати, утримуюча енергія. Утримуюча. І не пливуча, так, взагалі. Тобто вона фундаментальна, так, стихія. І ти його реально отримуєш при собі. Тобто це людина, яка з'являється в твоєму житті, можливо, це той самий чоловік. Тобто, показуючи спинку, він проявляє певні характеристики людини, чоловіка, який виконує твої бажання. Всі, які ти побажаєш. Всі. Це або з'явиться реально новий, але тут не показали, що це 0. Так, новий. Або цей. Це більше, знаєте, мені схоже, що дійсно людина змінилася. У когось буде, що чоловік змінився, у когось реально ситуація, коли показують реально іншого мага. Ну, дивіться, 0. Для когось це 0. Обнулення. Але знаєте що? Цей чоловік, якого ми дивилися, взагалі, якого ти замовила, тут реально вступає в таку емоційну бійку з іншими, якщо є чоловіками, в твоєму просторі. Якщо їх немає, він все рівно начебто їх собі уявляє і сам з ними бореться. Тут мені ця вісімка каже, що все це все одні стосунки. Просто якийсь робочий процес. Цікавий.
Але дивіться, основне таке прям посил, який тобі казали, так? Це все рівно, коли ти відчуваєш, що те щось тобі не подобається, коли чоловік проявляє якісь такі трішечки буквально негативні характеристики, повернулася, тихесенько відвернулася і знай собі своє, як кажуть. Тому що там, бачите, була у нас і вісімка, яка казала про грати. Бо ти, якщо ти будеш пристосовуватися так, до якоїсь думки чоловіка, пристосовуватися саме, прогинатися, то це не послужить тобі в плюс. Тут більше, знаєш, так, я знаю своє, і якщо мені щось не подобається, я можу піти. І ти знаєш, він іде за тобою. Він не просто йде, він тебе повертає, кидає як в свої обійми і не відпускає. Бо йому страшно тебе втратити. Ти його доля, ти його кара. Це той самий, дівчата, я бачу. Але не виключаю того моменту, що якийсь іще хлопець або чоловік так, буде в твоєму просторі. Тут був цей нульовий аркан, який мені казав, що щось нове таке в твоє життя буде входити все рівно. Ну що ж, дівчата, пишіть ваші коментарі, і хлопці також. Дякую за те, що ти ловиш цю інформацію для твоєї підсвідомості, найосновні такі моменти, які я би хотіла, щоб взагалі найкращі моменти з цих розкладів вони відтворювалися в твоєму житті. Ось, дякую тобі за все, за лайки, за коментарі. Дуже дякую за фінансову підтримку. Це дуже не просто приємно, я просто бачу, що ця робота тобі на тебе працює. Ось так, моя робота на тебе працює. Буду для цього все більше і більше робити, творити. Ось, і з радістю буду творити. Для того, щоб ти отримувала те, що ти хочеш. Оце кохання. Буду прощатися, мої хороші. Переходьте на інші канали. Нехай все, що ти вкладаєш сюди, тобі вертається в рази більше. Чекатиму вас на інших відео. До побачення. Па-па.